завдяки Українського культурного фонду та програми NORD Сенсорама Академія відкрила свої двері для 16 студентів, які протягом 3,5 місяців будуть навчатися на курсі створення цифрових імерсивних інструментів для музеїв. Результатом цього курсу стане не тільки навчальна програма, онлайн-курс, відео, а так само і 4 проекти. Це прототипи для музеїв-партнерів. Дослідження того, яким має бути сучасна освіта у сфері культури. І насамперед ми намагаємось зробити все, щоб в цьому проєкті приймали участь найкращі спеціалісти сьогодення, які є в Україні та навіть за кордону. Просто, в принципі, є першим курсом, першою школою такого типу. Дуже важливо також те, що академія створює можливість для міждисциплінарного досвіду, отримання міждисциплінарного досвіду, співпраці 4 типів спеціалістів, кожен з яких буде займатися своїм напрямком. А 3D-спеціалісти – це UX/UI-дизайнер, це також розробник та представник культурної інституції. Мені здається, що ця взаємодія, вона завжди є продуктивною. Да? Це такий жест відкритості до нас і жест відкритості музею по відношенню до нових людей з різним досвідом і особливо таким специфічним досвідом, да, якого дуже не вистачає досить консервативні інституції, які ще залишаються в українській музеї. То це крок на зустріч майбутньому.